Добрый вечер, уважаемые телезрители. В прямом эфире программа «Наедине со всеми» и я, ее ведущий Александр Катунцев. Сегодня с гостями нашей студии и вами, уважаемые телезрители, мы продолжаем обсуждать главную политическую тему страны. У нас в гостях директор коммуникации фонда «Украинско-еврейская встреча» Наталья Федущак и председатель Одесской областной организации политической партии «Удар» Виталия Кличко Андрей Юсов. Добрый вечер, уважаемые гости. Я рад вас приветствовать в нашей студии. Но по традиции, перед началом нашей беседы, я хочу напомнить телезрителям, что мы проводим интерактивное голосование. И сегодня хотелось бы узнать ваше мнение вот по какому вопросу. Благодаря чему украинские спортсмены побеждают на Олимпийских играх в Сочи, как вы считаете? Если ваш ответ благодаря собственному таланту и труду, в этом случае звоните по телефону номер 728-0170. Если же вы считаете, что благодаря условиям, созданным властью для тренировок, звоните по телефону номер 728-0171. Если же благодаря поддержке болельщиков, в таком случае звоните по телефону номер 728-0172. Кроме того, если у вас будут вопросы непосредственно к нашим гостям, звоните по телефону прямого эфира 728-7207. Итак, первый вопрос, Наталья, у меня, наверное, будет к вам, потому что сейчас, безусловно, внимание всей Европы приковано к событиям в Украине, да и за океаном тоже, я думаю, следят и озабочены теми событиями, которые сейчас происходят в нашей стране. Каким вам видится украинский Евромайдан в Киеве? Так сказать, Майдан глазами представителя западной культуры. Вы знаете, я думаю, что... Взагалі світ на сьогоднішній день бачить Євромайдан як загальне українське явище, тобто багатонаціональне явище, де люди з всіх культур беруть участь, з всіх точок зору України беруть участь. І для західної людини, я думаю, що воно є трошечки дивовижне, що люди так довго стоять на вулиці, але воно є таке, що воно є багатонаціональне, і ціла Україна якось бере участь в цьому Євромайдані. Не тільки в Києві, але й в других точках України також. Ну, на самом деле так, потому что на Евромайдане в Киеве, если говорить конкретно о киевском Евромайдане, то действительно представлены абсолютно все регионы нашей многонациональной страны. Хорошо, вот что с вашей точки зрения в организации, в поведении роднит Майдан с классической моделью западного общества? А что его отличает? Ну, разумеете, воно є... З моєї точки зору, бо я була в Києві декілька разів на Майдані, воно майже є феномен сам по собі. Я не можу сказати, що в других країн світу, щоб просто центр міста би сидів так довго, що трами і... І це є одна річ, бо я знаю, що люди часто мене питають, ну, скажіть у вас, чи так, чи би був захват, скажімо, центру. Тобто, можливо ли таке? Чи воно є, так. І я би сказала людям, що це є унікальне явище. І це унікальне явище, воно виросло з чогось, і треба зрозуміти причини, з чого воно виросло. І раз люди зрозуміють і зможуть поговорити про ці причини, чому воно виросло, тоді можна прийти до якогось фінішу, і всі мають велику надію, що воно закінчиться миром, що не буде ніякого, що не буде пристосовані сили. І ну, це все чути від всіх світових лідерів на сьогоднішній день. Ну и мы в Украине очень этого хотим, чтобы этот конфликт разрешился мирным способом. Дело в том, что, конечно же, сложно говорить, почему так произошло. Я думаю, основная причина – это, конечно, жуткая несправедливость. Люди просто не могли уже жить в этих условиях, в которых приходилось нам жить. Но вы сказали об отличительной черте, что это уникальное явление, такой Майдан, как в Киеве, да, то есть это отличие. А что, собственно говоря, ну, роднит Майдан, вот, то, о чем я вас спросил, с классической западной моделью общества? Ну, напевно, протестный рух, можно сказать.
Тобто ми коли в Штатах і коли йшли, скажімо, ну, ці протести проти, можемо сказати, 1% населення. Ці вони стояли на якийсь час, і тоді, ну, я можу сказати, що людей виганяли, але я думаю, в тих моментах в Америці, коли люди стояли, цей протест, він якось вийшов, скажімо, від вулиці до інакшого протесту. Скажімо, люди собі вдома клали перед на своїх балконах або на городах, казали, що ми є частиною 99%. І я думаю, що є, може, класичне в цьому, може, цей модель, який є в Києві і по Україні, не є зовсім класичний, але де є класичний, є, що люди, вони свої почуття і свої думки, вони вигукують. Угу. І вони говорять про це, що вони відчувають. Ну, тобто дух протестний, наверное, общий та схоже, просто різні форми, так, да, форми протесту. Можливо, спробував би доповнити. Майдан насправді дуже подібний до високорозвиненого цивілізованого суспільства. Майдан сьогодні – це суспільство в суспільстві. Майдан різний. Там є праві, ліві, є нейтральні люди, які в повсякденному житті не займаються політикою, але сьогодні виявляють свою громадянську позицію. Головне, що там немає байдужих. Високий рівень відповідальності, високий рівень самоорганізації, високий рівень культури. На Майдані немає злочинності, на Майдані є взаємоповага і дотримання прав іншого. Високий рівень, ну навіть вже сьогодні говорять про те, що медичне обслуговування на Майдані Незалежності вже сьогодні краще, ніж в цілому по країні. Тобто запрошують, хтось в соціальних мережах вже пожартував, що запрошуємо Богатирьова подивитись, як має бути організована система охорони здоров'я. Тобто Майдан сьогодні – це дійсно найбільш активна, найбільш пасіонарна частина нашого суспільства. І люди демонструють, що українці – це класична європейська нація, де є відповідальні люди і громадяни з позицією, яку вони готові відстоювати, навіть наражаючи себе на певний ризик. И певную небезпеку. Угу. Ну, то есть, вот эти качества, которые вы сказали, Андрей Владимирович, как раз это, наверное, те схожие черты с моделью западного общества, да? Я бы сказала только, что Майдан, что він має, є, знову, воно є багато, багато етнічне, багато релігійне. Тобто, це є така площадка, що вона має захват багато людей, багато віросповідань, багато інакших культур. І ми можемо сказати, що це має свій, скажімо, загальнонаціональний характер. Це ж ми бачимо в інших країнах. Ну, вы знаете, несмотря на попытки, неоднократные попытки лидеров оппозиции прийти к какому-то консенсусу за столом переговоров, пока, к сожалению, этого сделать не удается. И поэтому, Андрей Владимирович, вопрос у меня к вам. Каковы перспективы, как вы считаете, в принятии компромиссных законов, направленных на урегулирование политического кризиса в нашей стране? Ну, консенсус с Виктором Януковичем, история показывает, что неможливый. Але я все ж таки сподіваюся, як і більшість українського суспільства і міжнародне співтовариство, що буде досягнути певний компроміс, коли всі сторони підуть на певні поступки заради збереження миру і на захист національних інтересів. Опозиція, і про це йде мова, про те, що так, може бути стишена хвиля протесту, можливо, варто говорити про розблокування адміністративних споруд центра міста. Протести тривають по цілій країні, це не тільки столиця, це, зокрема, і Одеса. І ми бачимо останні вихідні, це багатотисячний марш одеситів, підтримку Євромайдану в Одесі. Натомість влада має піти, очевидно, на компроміси в своїй незрозумілій позиції, що стосується небажання притягувати до відповідальності осіб винних в порушенні прав і свобод людини, в призначенні технічного уряду, уряду довіри, який був би уряд виразних інтересів не президента України, очевидно, який сьогодні не контролює, не керує ситуацією в країні. Економіка, зокрема, свідчить про це. А був би визнаний і всередині країни, і за її межами. Безумовно, йде мова про Конституцію України, про зміни, які би гарантували, захистили Україну від диктатури в майбутньому. Бо суперпрезидентська республіка себе в Україні не виправдала. І жодна людина не має отримати такі повноваження, які сьогодні має Віктор Янукович. Це прості, зрозумілі для всього світу речі. І я переконаний, що кожен день насправді
Якщо є сумління або навіть здоровий глузд, то кожен день підштовхує до пошуку компромісу. Економічна ситуація в Україні вкрай важка. І ну, догосподарювались, дохазяйнувались називається. Азарову легко, він більше не прем'єр-міністр, він відпочиває в Австрії, а ми живемо тут. І тому я думаю, що все суспільство сьогодні закликає Януковича швидко не їздити по Олімпіадах, а сісти за стіл і прийняти відповідні рішення, на які очікує вся країна. У нас є дзвінок від наших телезрителей. Давайте послухаємо одеситів, відповім на їх питання. Добрий вечір, ми слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Добрий вечір, мене звати Володимир. Дуже приємно. Алло, я чую, ви мене чуєте, так? Да? Да, ми вас чуємо. Значить, ваша співрозмовниця щойно казала про те, що треба зрозуміти причини витоку, чому почав український народ виступати і так активно. Так. І у мене на з цього приводу є проста відповідь. Українці взагалі-то залишили право вибору під час виборчих кампаній. У нас немає права вибору. І це право вибору нас лишили завдячуючи, ну, у мене є відповідь на це, три такі проблеми. Перша проблема – це нерівномірний доступ до засобів масової інформації. Тільки завдячуючи вашому каналу, я вперше почув в Одесі щось таке розумне і те, що відповідає прагненням українців. А в принципі канал ТВ, канал Ківалова, що стосується андеграунд, це все українофобські канали. Тобто нерівномірний доступ до засобів. Понятно, друга понятно. Причина – це фальсифікація під час самого виборчого процесу на різних дільничних на різних дільницях, починаючи від ЦВК і закінчуючи звичайною дільницею. І третя, найголовніше, ну, можливо, така ж сама причина – це наявність тушок. Якщо я, як представник українського народу, хочу, щоб в парламенті були скажімо, представники від БЮТу чи там від УДАРу, то, попадаючи в парламент, цей депутат стає тушкою і не відповідає. Тобто все, що на сьогоднішній день діється, все, що вони говорять про те, що їх влада є законною, вона не тільки незаконна, вона глибоко аморальна і вона мусить бути скинута. Спасибо большое. Спасибо большое за ваше мнение. Ну, вопрос прозвучал о причинах возникновения Евромайдана. Собственно говоря, наш телезритель Владимир, наверное, частично и ответил на этот вопрос. Единственное, попрошу ваших комментариев, согласны ли вы с такой версией? Да. Ну, насправді дуже ґрунтовне запитання і аналіз ситуації. Унікальність українського Майдану і українського протесту, зокрема, полягає, власне, за що і проти чого ми боремось. Коли представники партії регіонів, партії влади порівнюють українські протести з протестами європейськими і там, як начебто поліція себе поводить, то це не зовсім коректне порівняння. Українці вийшли сьогодні не проти підвищення податків. Українці вийшли не через скорочення робочих місць. Українці вийшли сьогодні за захист своїх базових прав і свобод. Спочатку це був абсолютно мирний протест, світлий, студентський, молодіжний протест, підтримку на той момент іще курсу президента України на євроінтеграцію. Згадайте, це виявляється вже як давно було, 21 листопада 2013 року це все починалось. І після того, коли президент України в категоричній формі не пішов на жодні компроміси з суспільством, жодним чином не відреагував на багатомільйонні протести по цілій країні протягом довгого часу і навпаки пішов на ну, тільки закручування гайок через прийняття диктаторських законів, суспільство вибухнуло. І сьогодні все більше науковців і соціологів говорять про те, що протести в Україні носять характер, подібний до страшного терміну, але ну, його називають національно-визвольної війни. Тобто українське суспільство бореться за право жити вільно і жити за нормальними демократичними правилами і принципами. Тому у нас особливий протест. Він відрізняється від багатьох процесів, які сьогодні відбуваються в Європі і в сусідній Росії. Я переконаний, що це ну, певним чином друге народження незалежної української держави і політичної української нації, до якої будуть входити представники всіх національностей, незалежно від етнічного походження, але які усвідомлюють себе громадянами України і відповідальність перед своєю країною і державою.
Вы знаете, возвращаясь к основной теме нашей беседы, к событиям на Майдане, которые происходят, вопрос у меня к вам, пани Наталья, будет. Скажите, пожалуйста, известно ли вам о той кампании, развернутой в западной прессе, которая освещает якобы присущий Майдану антисемитизм? Да. И что вы сами думаете по этому поводу? Насколько оправданы обвинения участников Евромайдана вот в проявлении антисемитизма? Я знаю про цю кампанію, і вона дуже багато людей журить. А я скажу, наша організація, вона була створена 2008 року, вона є недержавна, вона базована в Торонті, і ідея цієї організації була, щоб, не дивлячись на ці болячі моменти в історії поміж українцями і євреями, все-таки вони жили разом на цій землі більше, ніж 800 років. І цей період, який жахливий, який був під час Голокосту, він також, можна сказати, на Заході є створив такі ідеї, що, скажімо, з Галичини всі антисеміти. І проблема з цією компанією, що сталося, є, що є сили, які є поза межами цієї країни, в цій країні, які, на превеликий жаль, може показують, вони дивляться, що всі, що на Майдані стоять, є антисеміти. І проблема є, треба зрозуміти, що західний світ є іде якась фільтрація. Тобто я сама по професії є журналіст. І людина, яка може собі сидить в Нью-Йорку або в Торонті, що не знає ситуацію тут, вона буде брати цю інформацію, яку вона читає. Коли я говорила з дуже багатьма українцями, євреями, з євреями, з якими я говорила в Україні, це компанія їх дуже жури. Бо вони кажуть, взагалі, реально, коли ми дивимося на відносини поміж українцями і євреями, вони не відчувають, скажімо, цей антисемітизм, який описується на Заході. Ми маємо зрозуміти, що є євреї, що стоять на Майдані, що підтримують опозицію, і є євреї, що підтримують уряд і партію регіонів. Це є два точки зору політичні, і кожна має право на своє існування. Проблема з цією компанією є, що люди, які не зовсім знають ситуацію тут, воно розгортається, і вона починає робити проблеми. І тоді Україна починає показуватися в однозначній стороні, яка не відповідає дійсності. Це є проблематично. Ну, іншими словами, можна сказати, я думаю, що це некий міф, ким-то созданы искусственно. Почему? Вы очень верно сказали, что украинцы и евреи существовали и жили в одной стране много-много лет. И евреи настолько плотно, глубоко и сильно интегрировались в украинское общество, что нельзя сказать, что это какой-то отдельный организм, да, отдельная нация. Mm-hmm. То есть вы правильно сказали, что есть представители, которые выступают очень активно в акциях протеста, которых, собственно говоря, разделяет то мнение украинцев, недовольство действующей властью, но есть и противоположная сторона, те люди, которые находятся во власти и которые разделяют точку зрения действующей власти. У меня по этому поводу, Андрей Владимирович, к вам вопрос будет. Вот как вы считаете, эпизодические реплики представителей Всеукраинского объединения «Свобода», которые носят антисемитский характер, как вы вообще к этому относитесь, к такой позиции? Ну, однозначно, я могу только засудить такие эпизоды, они действительно имеют место быть, и эта позиція, чи ці помилки, чи якісь навмисні слова, вони використовуються як елемент пропагандистської кампанії проти не тільки проти Майдану, а в цілому проти держави Україна, власне, про яку говорила пані Наталя, і ви також. Нічого не придумано опонентами України як незалежної країни і опонентами Євромайдану. Пропагандистська кампанія з проти уявного або умовного антисемітизму, власне, вона велася з самого початку і ще
радянською владою для того, щоб дискредитувати українську державу, Українську Народну Республіку, потім уряд Української Народної Республіки за кордоном. Ми пам'ятаємо, як радянська пропаганда вішала ярлики антисемітів, наприклад, на Симона Петлюру і на всіх українських вояків. Це тоді абсолютно була інспірована пропагандистська кампанія, яка під собою не мала жодного підґрунтя реального. Але більше того, сама радянська влада по суті своїй була ксенофобською і антисемітською протягом довгого періоду часу. І ну, така практика продовжується і сьогодні. Є дві паралельних реальності. В одній ми з вами живемо і живе все українське суспільство. Є, де є держава Україна, в якій комфортно функціонують і живуть національні громади, в тому числі єврейська, де функціонують національно-культурні товариства, школи, релігійні організації. І ми в Одесі бачимо, ніяких проблем немає. І всі науковці, соціологи однозначно дають оцінку, в тому числі і міжнародні організації, і єврейські громадські організації, кажуть про те, що все добре, проблем не існує. Ми нормально живемо, комфортно і співіснуємо на території України. І дійсно такої проблеми немає. Але є інша реальність, уявна. Ми її з вами тут не відчуваємо, тому що ця реальність існує на шпальтах західних газет деяких, на листах певних маргінальних організацій, які адресовані до депутатів, скажімо, німецького парламенту, до парламентарів Ізраїля, до агентів впливу, в хорошому розумінні, лідерів думок на Заході. Свідомо намагаються дискредитувати Україну і показують абсолютно фантастичні речі про те, що євреї тікають з України, про те, що тут відбуваються ледь не етнічні чистки. От я зараз говорю, мені самому якби страшно, і люди не розуміють, що дійсно нам намагаються нав'язати на Заході таку думку, що це відбувається в Україні. Причому часто це роблять громадяни України. Я не розумію, на мою думку, це межує з поняттям зради і зради національних інтересів, але, на жаль, такі місце, такі факти є. І, на щастя, є люди, і українці, і євреї, які намагаються відстояти справедливий імідж України, розповісти про те, що насправді відбувається в нашій державі, зокрема в сфері міжнаціональних стосунків, на міжнародній арені. Я думаю, що зрештою світ розбереться, і що насправді, хто насправді порушує громадянські права і свободи в Україні. І головним порушником цих громадянських прав і свобод, в тому числі в площині національно-культурних взаємин, сьогодні є режим Януковича. Ну, так, да, ви хотіли додати, що... Я хотіла сказати, що, ви знаєте, ізраїльський кнесет збирався дивитися на це питання в Україні, коли, ну, на превеликий жаль, де двоє студентів єврейських були побиті в Києві, і вийшли дуже жорсткі, ну, засудження цього. І кнесет збирався дивитися на ситуацію в Україні. І зв'язку з тим, що сталося, але тоді вони якось зрозуміли, що може тут іде, ну вони відклали це питання, сказали, що треба більше часу, щоб розібратися, що діється в Україні. І я думаю, що це є великий плюс, що вони... Ну так, не стали приймати поспішних рішення. І це є дуже важливо, також, що держави, вони є рівноважені. Я знаю, що люди, може, би хотіли, щоб цей процес в Україні якось швидше пішов, але він є свій процес, він має перейти свої етапи, бо знову воно є дуже важливо, щоб ця ситуація, щоб вона мирно закінчилася, щоб не було ну, спалаха. А коли емоції дуже високі, то тоді погані речі можуть статися, і цього не потрібно. Висока вероятність такої спишки. На жаль, сьогодні влада, яка належить партії регіонів в основному, оскільки саме ця партія представляє всі без виключення обласні державні адміністрації, обласні ради на сході і півдні країни, зокрема. Сьогодні саме на сході і півдні підіймається хвиля ксенофобії, в тому числі антисемітських настроїв. І ми нещодавно бачили буквально акції на захист в лапках обласної державної адміністрації, я не розумію до кінця від кого, в яких брали участь явно ксенофобські, радикально-націоналістичні організації, наприклад, «Слов'янське єдинство». Ця структура заборонена навіть Російській Федерації, це російська організація. Але вона залучена одеською владою для боротьби з активною частиною Одеської територіальної громади. Це відверті носії агресивних ідей, складових яких є і в тому числі антисемітизм. Прапори
під одеськими адміністративними спорудами, які ми бачимо, прапори дому Романових – це символ чорносотенного руху. І про це треба говорити і називати речі своїми іменами. Я хочу звернутися сьогодні до влади в Україні, до партії регіонів на Сході і Півдні. Будь ласка, схаменіться, не грайте з вогнем. Якщо ви влада, то ви відповідаєте за мир, спокій і стабільність. Якщо ви вважаєте, що є значна частина громадян, які вас підтримують, залучайте, будь ласка, цих громадян, а не агресивні маргінальні групи, радикали плюс найманці. Угу. Тобто, власне, ці речі і можуть спричинити ескалацію конфлікту. Угу. У нас є дзвінок від наших телезрителей. Алло, добрий вечір. Да, дзвінок сорвався, к сожалению. Ну що ж, питайтесь дозвонитися к нам знову. Вы знаете, мы действительно затронули очень важную, на мой взгляд, довольно-таки опасную тему, потому что проявление антисемитизма невозможно, недопустимо в любой развитой цивилизованной демократической стране. Как вы прокомментируете тогда вот по-настоящему антисемитский скандал, на мой взгляд, связанный с публикацией антисемитских материалов на странице украинского «Беркута» в Фейсбуке? Ну, я, ви знаєте, я просто роблю моніторинг преси, яка виходить з України, з Ізраїлю, з Сполучених Штатах. І я раніше бачила якусь єврейський, вони написали було про цю сторінку. Я якось подивилася на ній, і на цю сторінку, і для мене вона виглядала, ну, вона є погана. Я знаю, що в цей час, що Київ єврейський, вони написали лист і попросили, щоб взяти якісь, ну, кроки проти цієї сторінки. Я знаю, що люди пробували, вони зверталися до Facebook, щоб вони цю сторінку зняли. Ну, в зв'язку з політикою Facebook, тобто питання свободи слова, вони по всяких причинах своїх, ну, внутрішніх, вони її не зняли. Я знаю, що кажуть, що в Україні що відмовляються від цієї сторінки, але вона все-таки переклали, тобто знову, я знаю, що єврейська організація в Києві, пані Еленора Гройсман, вони написали лист знову, кондемнації цього листа, знову просять, щоб якось реагувати на цю ситуацію. Проблема є, що воно вже пішло, воно вже пішло в світ. Раз воно вже переходить на англійську мову, то воно вже розповсюджується. І ця сторінка мене дуже турбує. Я не дуже хочу увагу, можна, ну, уділяти цьому, так, да. Бо воно є жахливе. І які сили стоять за тим, ну, будь-яка людина може собі відкрити сторінку, да, на Фейсбуці. Да, давайте ми не будемо дійсно багато уділяти увагу цій страничці в Facebook. Кстати, ужасні речі відбуваються в Україні не тільки, от, що стосується антисемітських таких вот публикаций, о которых мы только что говорили. К сожалению, вот в связи с этим противостоянием не обошлось без человеческих жертв, без пыток, без издевательств над людьми, над нашими соотечественниками. И сейчас у всех на устах дело Дмитрия Булатова, одного из лидеров украинского автомайдана. Как вы считаете, вот усматриваете ли вы в этом деле российский след? Ну, і, звичайно, хотілося б сказати про те, що має відбути слідство, яке розставить всі крапки над «і», але, ну, язик не повертається, оскільки поки що жоден злочин, який був скоєний проти активістів Євромайдану, чи це вбивство, чи це підпал автомобілю, чи побиття, чи викрадення, жоден випадок і жоден злочин не розслідуваний належним чином і винні не покарані. Ну, власне, ми маємо напіврозслідувану справу побиття Тетяни Чорновіл, і то вийшло, що там у нас ніякої політики немає, це звичайне хуліганство. Ну, я думаю, що коментувати навіть це недоречно. Я думаю, що пройде час, і ми отримаємо більше інформації, і, зокрема, про справу Дмитра Булатова, і, я думаю, тут підключаться і допоможуть не тільки, і, можливо, не стільки українські правоохоронні органи. Я сподіваюся, що вдасться отримати інформацію. Головне одне, що він живий, що він зараз в безпеці. Тому що, ну, в багатьох людей були великі побоювання і острах, що насправді за його безпеку і життя. І сам факт, новина, що все ж таки він живий,
піддавався тортурам, це дуже погано. І сьогодні підтвердили міжнародні фахівці про це і так далі. Але слава Богу, він живий. І він не втратив бажання боротися і відстоювати свою позицію в подальшому. Сьогодні дійсно відбувається хвиля насильства в Україні, яка підігрівається і підтримується українською владою, і яка жодним чином не карається. Людей на Майдані вбито. Вони не загинули випадково. Вони їх вбили і з вогнепальної зброї, і так далі, і так далі. Ми відповідей не маємо. Людей катували. Є відеокадри, які облетіли весь світ. Винні не покарані. Машини спалені. В Одеській області, в тому числі, два автомобілі активістів Євромайдану згоріли. Ми не маємо жодної, навіть намагання правоохоронних органів дійти до суті справи. Часто кажуть про те, що, власне, ці речі робляться зусиллями або за підтримки правоохоронних органів. Я не бачив, я не хочу про це так думати, але якщо є бездіяльність в пошуку винних, то, напевно, є питання, є над чим замислитись. Угу. У нас є дзвінок, давайте послухаємо наших телезрителей. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Алло. Да, здравствуйте. Если можно очень коротко, у нас мало времени. Я не вас понял. Я предлагаю Андрею Усову предложение сделать. Дело в том, что президент вызвал Кличко на дебаты. Угу. Так дело в том, что он пусть возьмет за основу устав, он переводил, и устав самого президента. Ні один пункт, який пустава, і програми, не виповнив. Ні один пункт. Хоча б 10% виповнив, ми вже в другій стані жили. Ось за основу візьмете на дебати, вот эти устави його партії, може, і собою. Угу. Суть вопроса понятна, да. Да, Андрій Володимирович, понятно или... Безумовно, зрозуміло. Я думаю, що вся країна і весь світ задоволені би такі дебати подивились. Тим більше, що є що сказати в обличчя, і Віталій Кличко, я переконаний, це виконає. Ви праві абсолютно всі обіцянки, і почути кожного, і 5 мільйонів, скільки там, робочих місць, і канікули податкові для малого і середнього бізнесу, і так далі, і так далі. Це все було. Обіцяно, нічого не виконано. І всі реформи провалені, які починались. Але все ж таки, я думаю, що така пропозиція з боку президента була би дуже доречною приблизно 2 місяці тому. Коли можна було б обговорити в прямих публічних дебатах доцільність вектору того чи іншого зовнішнього курсу України. Як вийти з економічної кризи? Варто чи не варто брати російський кредит? 15 мільярдів доларів. І під які умови, якщо варто? Треба нам європейська інтеграція чи не потрібна? Ну і так далі, щоб можна було проговорити. Натомість жодні життєво важливі питання приймались без суспільного обговорення, без публічного обговорення, з опозицією, з суспільством. Нас не питали не підписувати угоду про асоціацію. Нас не питали брати кредит в Росії, нас не питали про умови. Сьогодні, я думаю, президент має розраховувати на публічні дебати, але після того, коли він прийме і зробить ряд відповідальних кроків для того, щоб вирішити політичну кризу в країні. Не тільки відставка. Відставки уряду не відбулося сьогодні. Він продовжує працювати з додатком виконуючого обов'язки. Те, що немає Азарова, так у нас і раніше Азаров не був прем'єр-міністром. Сьогодні працює та сама система, яка працювала і за його формального очільництва уряду. Хай підтримає конституційну реформу, нехай призначить уряд народної довіри, і тоді можна буде говорити про публічні дебати. Це моя персональна точка зору. У нас є ще один дзвоночок, давайте попытаемся ответить, только очень быстро, у нас совсем мало времени. Добрий вечір, ми слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Добрий вечір, я хотів би услышать мнение Андрія Юсова. А не мог би він визвати на дебати своєго колеги з партії регіонів Волкова? Спасибо, да. Очень лаконичный вопрос и четкий. Я дуже дякую за питання і задоволенням, користуючись прямим ефіром, запрошую пана Волкова, якщо телеканал «Круг» готовий дати свій майданчик до цієї студії, або на інший будь-який телеканал, готовий до публічних дебатів. І я думаю, що для Одеської територіальної громади, для одеситів, це буде також публічний ефір. Я чекаю на підтримку цієї пропозиції з боку очільника партії регіонів. Со своєї сторони я можу сказати тільки одне, що ми обіцяємо предоставити таку площадку для дебатів з удовольствием, звісно ж,
без проблем. Главное, чтобы согласился ваш оппонент. Ну, времени у нас совсем осталось мало. Если вы обратили, сегодня мы даже в вопросе нашего интерактивного голосования, вернее, посвятили тему Олимпийским играм. Действительно, сейчас внимание всего мира приковано к зимним Олимпийским играм в Сочи. И главы многих государств приехали туда поболеть, поддержать своих спортсменов. Отправился в Сочи Виктор Янукович. Ну вот как вы считаете, опять же, коротко, насколько оправдан этот визит? Стоит ли покидать свою страну в такой тяжелый, сложный для нее период? Я думаю, що це є, може, питання, пан Андрій повинен більше дати відповідь. Дивіться, що я не є громадянка цієї країни, я можу сказати, що президент Обама не поїхав з точки зору, що він протестував політику пана Путіна щодо, щодо людей нетрадиційного, можна сказати, нетрадиційних сексуальної орієнтації, але це є питання для, я думаю, пана Андрія більше. Да, пожалуйста, Андрій Володимирович. Ну, багато політиків в світі дійсно не приїхали і світових лідерів на Олімпіаду в Сочі, тому що не хотіли легітимізувати своєю присутністю недемократичний режим, який є сьогодні в Російській Федерації. Натомість, окрім цього, у нас є інший фактор. В Україні сьогодні дійсно важка політична і економічна криза. І вона не вирішена, у нас відбувається розпал цієї кризи. І українське суспільство обурилось, що все ж таки Олімпіада – це важлива спортивна подія, але відкриття Олімпіади – це свято. Чи час святкувати зараз і їхати до сусідньої країни, робити вигляд, що нічого не відбувається у себе вдома? На мою думку, це безвідповідально і це неповага до власної країни, в тому числі і до прихильників Януковича, бо ці люди так само розраховують на те, що питання буде вирішено. Але насправді всі розуміють, що він поїхав в Сочі не на відкриття Олімпіади, а для того, щоб провести консультації з президентом Росії Володимиром Путіним і отримати якісь або нові домовленості, або вказівки, або ще щось. Ця політика носить непрозорий кулуарний характер. І тепер вся країна і весь світ знову гадають, а що привіз з собою і привезе з собою Сочі президент. Ну, одесити з властивим почуттям гумору нещодавно провели пікетування Генерального консульства Російської Федерації в Одесі і попросили російський уряд зробити нам послугу, надати політичний притулок Віктору Януковичу. Йому там комфортно, йому там подобається, його влаштовує та економічна, політична модель. Будь ласка, нехай залишається в Сочі. Что ж, спасибо большое. Наше время, к сожалению, подходит к концу. Спасибо за интересную беседу, за разные мнения. Мне остается подвести итоги нашего интерактивного голосования. Хочу напомнить вам, уважаемые телезрители, что сегодня мы поднимали, помимо всего прочего, и тему зимних Олимпийских игр в Сочи. Поэтому спрашиваем вас, как вы считаете, благодаря чему украинские спортсмены побеждают на Олимпийских играх в Сочи? Большинство наших телезрителей, это 77%, ответили, что благодаря собственному таланту и труду. 5% считают, что все-таки условиям, созданным властью для тренировок, есть, оказывается, и такие телезрители среди наших. И 18% наших телезрителей считают, что поддержки болельщиков. Что ж, спасибо вам большое за активное участие в нашей программе, а всем нашим спортсменам я желаю только победы и призовых мест на Олимпийских играх. Спасибо, всего доброго, до свидания, до новых встреч. До побачення.